На місце події негайно виїхало два відділення 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. Зі слів свідків пригоди, загоряння розпочалось з моторного відсіку. Вогонь швидко поширився салоном. На щастя, пасажири та водій маршрутного таксі вчасно покинули палаючий автомобіль. Рятувальники, які прибули за викликом, негайно приступили до гасіння. Використавши близько 5 тонн води та 100 літрів піноутворюючого розчину, вогнеборцям вдалося не тільки швидко ліквідувати пожежу, а й не допустити вибуху газового балону. Причина пожежі наразі з'ясовується.